Пам'ять загиблих активістів вшановують зараз у Києві. Комунальне богослужіння проводять на алеї Героїв Небесної Сотні. Потім запланована хода пам'яті. Серед місті Києва перебуває кореспондентка «П'ятого» Олена Соловйова. Вона зараз на зв'язку зі студією. Олено, чи багато людей прийшли на цей молебен? Катю, завершилося вже поминальне богослужіння. Людей прийшло, не сказати, що багато, але й немало. Тут було багато саме учасників тих подій, побратими яких загинули 18 лютого, родини загиблих героїв Небесної Сотні, небайдужі люди, які просто проходили повз, а потім зупинялися і не йшли. Вони чекали завершення богослужіння. Також багато людей було з квітами, квіти поклали до монументу біля каплички. Ми поспілкувалися з людьми, які прийшли сьогодні поминути загиблих 18 лютого. Вони говорили про те, як важливо кожного пам'ятати з цих героїв і важливо пам'ятати, для чого вони тоді були на Майдані. Багато не задоволені тим, що відбувається зараз в країні, говорять про російський реванш, повернення тих чиновників часів Януковича, які, власне, доклали руки до того, аби світ дізнався про Небесну Сотню і доклали руки до тих злочинів, які відбувалися тут проти людей на Майдані. Також говорили про те, що справи Майдану досі не доведені до вироків, і важливо не полишати це так, а добуватися правосуддя для героїв, які загинули на Майдані у лютому. Що кажуть ще люди, про що згадують, про що думають у цей день? Давайте послухаємо. Я не думаю, що це даремно. Все одно ці сходи дадуть свої плоди. Все одно все буде Україна. Що мені тоді, я тоді не загинув. Мої побратими загинули. Ось так. Це пам'ять. Поки ми пам'ятаємо, то хлопці, можна сказати, живі. Вони живуть в наших серцях. Тому в цей день, завтра і післязавтра я буду тут. Я зазначу, що 18 лютого увійшло в історію як кривавий вівторок, от, власне, збіг такий, що вівторок і сьогодні, і 18 лютого тоді відкрило, стало першим з трьох найкривавіших днів сторінок Революції Гідності. Основні заходи заплановані на вечір, тут буде в середмісті хода, тож мої колеги інформуватимуть вас детальніше. У мене це вся інформація, Катю.